24 гобелени представила на персональній виставці Хмельницькій обласній бібліотеці для юнацтва кам'янецька художниця-ткаля Юлія Степанюк. Мармарис, взагалі з Туреччини приїхала минулому році, рік експонувалася там на виставці. Більшість робіт були на всеукраїнських виставках Національної спілки художників, деякі були на міжнародних. Авторка розповідає, карантин провела з користю, виткала за час локдауну 6 нових гобеленів. Як коли який настрій? От, наприклад, робота, яка простір висить, то я її за 3 вечора виткала. А є такі, що і 2 неділі, і 3. Відвідувачка виставки Ірина Салій каже, стала шанувальницею авторки, відколи вперше побачила її роботи. Дуже подобається це таке якесь прадавнє українське мистецтво, такі мотиви українські, схожі на килимок у бабусиній хаті. Кольори також вражають, дуже яскраві такі, така хатня обстановка, тепла. Саме в обласній бібліотеці для юнацтва, говорить Юлія Степанюк, 5 років тому відбувалася її перша персональна виставка. Тоді, каже, експонувалися гобелени та живопис. Я побачила, що людям краще подобається ткацтво і вирішила займатися напряму саме в цьому напрямку. Для гобеленів ткаля використовує бавовняні й вовняні нитки. Ткати, каже, навчилася самотужки. Матеріали купую на ринку, купую в різних магазинах нитки, деякі сусіди мені зносять, вже всі знають, що я займаюся ткацтвом. Часом якісь светрики старенькі торочу, карандашом навожу ескізи. А часом є такі роботи, що я просто уявила собі і без ескіза. От остання ця простір, то я взагалі її просто ткала, то що відчувала. Хмельницький художник Яків Павлович розповідає, з творчістю Юлії Степанюк знайомий та додає, кожного разу авторка його дивує. Я бачу, що в неї появились нові роботи, надзвичайно оригінальні. От, ну, робота гобелени, ви, мабуть, вже бачили, і що це така копітка робота. І художники, які працюють в такій техніці в нас на Хмельниччині, я би сказав, не так багато десь, ну, чоловік 5. Такі фантастичні роботи, фантазії, тобто її бачення цього нашого білого світу. Експонуватимуться гобелени в обласній бібліотеці для юнацтва до кінця березня. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.